пишуть. Це наш письменник і дуже гарно малює. Ніде не вчилася. Ніде не вчилася. Сама собі. Очі красиво рисує. А малюнки покажемо пізніше. Да? Давай, это Мария, мама Ивана. Ивана сейчас покажем. Ларисиного мужа, он сидит. А как получится? Моей сестры собака. Да, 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 ваша сестра. Иванова мать, я говорю. Все, все молю, я думаю. Ваня, сколько матери? 82. Це фотографії. Ось виставку треба зробити. Да. Сьогодні з карандаша, говорить, малює. Це моя мама, свекруха. Дуже гарно малює картини. Ось понамальовувала. Дуже гарні картини. Да, покажіть. Це ви з дитинства рисуєте, чи як? Да, з шкільних років. А ну давайте покажем ваши так. Картины. Ой, какой. Снегирь это, да? Да. Что за, за птица? Птаха. Птица такая. Не знаю, яка. Ага. А вас кто-то это учил? Или вы где-то обучались в каком-то техникуме или что-то? Кто вас, научил? Я научилась. Сами научились, да? Сами научились. Да. Сама. Да вы что? Ага. О, да, какие картины. А как это? Вы смотрели на какие-то картины, да, и рисовали, да? Бувало, дивилася, але змінювала на своє. Ага. А бувало, з пам'яті собі придумувала. От так, що мені нравиться. А буває, похоже, так дивилася. Чи в телевізорі побачу таку картину. Угу. Чи десь в книжці побачу. Ой, посмотрите, які лебеді. Да, красота. А все козак лебеди, на конь який. Угу. Вот, так вам целую можно делать выставку, художественную, да. Все лебеди на море. А где это вы видели? Увидели? На море, на речке. Це в мене на березі коло. А, так это вы видели, да, у вас на берегу? Да, це... Угу. Красивый. Це осінь, дивіться. Ж надо, человек не учился, да, да, и сами такие малюють. Красивые. Ой, вот это красивое. А сюда какие маки, глянь. Маки какие. Ух ты. Голошки, маки. Васильки, маки. А это что? А це, не знаю, що це маки. Це я собі таке. Забираю. Це що бабушка тримається. А це сюда... Це огород, смотри, вот так огород. Да. А це бабушка намалювала Винника. А, Винник. А вам нравится певец Винник, да? Да. Нравится? По телевізору і побачила його. А, понятно. Намалювала. Даже не з портрета, а просто. Ох, ох, какая картина. Ну, це я придумала собі. Це вже придумали, да? А це ще дві. Як це? Шевченкові. Шевченківський. Времена. Ага. Часи. О, я здесь, вы как. А это різні ромашки. Все, двійки, все маки тоже. Это вы тоже смотрели на маки, да, и рисовали? Не, це я сама собі. А, придумали, да? За все дві, за ага. У мене їх сотнями вже цих маків. Ух ти. Цвіт абрикоса. А це абрикоса цвіте. Це сюди теж цвіт безу і... Бабочки, де ви таку? Самі придумали самі таку бабочку. А там є в мене ще десь картина з бабочок. А це цвіт із груші? Груша. А це груші. Груша. Ой, як красиво ви рисуєте. Це маки теж. Маки. Кет мак. Угу. Точно ціле? Це березка. Брезка. Да, даже вот смотрите, даже елка. Це не елка, а сосна. А, це дві. Ялинка, снігом покрита. Снігом покрита. Да. Це іріс, диви, який красивий. Угу. Іріс какой. Да. А це гори. Відкладайте вже їх, бо ні, нема. Ага, давайте, Майя, ці відклади. А це волошки, дві, які красивенні. Волошки, так, да. І ромашки.
Васильки. Васильки чи як? Васильки Волошки, да. Українські Волошки. Да. Дві. Ромашки. Ух ти. А це бурундук. Бурундук дивий, як живий. Де ж ви бурундука бачили? Побачила на... Раз мультика побачили. На шкільному. На шкільному цьому. Зошиті. Ага, на тетраді ви бачили. На тетраді маленький такий. Осінь. Зима. Подожди, дай осінь красиво покажу. Тому що дуже, ну, не... Картина, фотоаппарат не передает той красоты, как здесь нарисовано. Угу. Она, давай. Зима, дверь, как красиво. Зима, да. Хаты там стоят. Это две рыбу ловлять. Угу. Утречком рыбу ловить. Это дядя Ваня ловит. Нет, то дед Вася. А це Мар'яна зараз буде ловити. Це дивися, ситуація. Ага, да? О, в шляпі. А сьо зима гарна. Угу. Зараз Лариса покаже. Все, ну давай, та, тоже не вот так лучше, да, вот так сам лучше. Да? Угу. О, зима. А сьо ще дядько усатий. О, Тарас Шевченко. Що там здоров'я вроді є? Десь я вам поклала зараз. Де? Угу. Давай. Дома, церкви. Угу. Это ястреб, да? Да. С облаками. Угу. Це дві дельфіни. Дельфіни. Да, це тако. Іграються дельфіни, да? Такі дом культури із цю виставку. Да, виставку делать. А що? Водопад. Водопад, бачите, який водопад. Ага. Картини, действительно. Ну, а це такі красиві берези, наче живі стоять. Поглянь. Угу. Точно, как живые. Как живые стоять. Вот. Чуть-чуть. Вот как может человек не учился, да, и вот такое да. Нарисовать? Это тут горы. Да. И сейчас вы рисуете, да? Это зараз. А, это вы сейчас? Ну, две недели, чи, ну, зотри, это месяц. Оце все за месяц. Ай, подожди. А, это вы все, за месяц столько картин? Не, ну, протягом якогось там периода, ну, це теперішній, це не колись. А, понятно, недавно все это нарисовали. За день картину, за два, за... Все сильно гарно зараз ловить. Цветочки. Да. Все, подвигай. Угу. Маленький. Видите, красивый. Хризантемы это, да? Не, аргония. А, бело... Наверное, это, да? Как его? Не пеларгония, а как же это называется? Подожди, сейчас... Георгины. Георгины. А, георгины. Жоржины по-украински. Жоржины, да. А это что за картина? Там ще якась маляна. О, деревья, да. Дуже красиві дерева. Речка. О, ось метелики. А, ось подивись, скільки метелики намалювали. Это вы сами малювали, дивись, скільки метелики. Тоже вот нікуди не смотрели, сами з голови просто вот так нарисовали. Не, ну просто десь бачила, десь на малюнку, десь на крусті, десь... Ну, факт того, що не змальовують, а так потім. Раз десь побачили, а потім згадали і малюють. Бачила й того. Знаєте, яка наблюдательна. А Павло звідси йде. Це хто? Це невістка Леся, а це син Павло. Це самі менші. Самі менші з хлопців. Да, самі менші з хлопців. А ще є 4 роки. Скільки вам літ? А 82 вже. 82? А скільки дітей у вас? 5. 5, да? І як звати? Как зовут? Як звати да. Дітей? Да. Іван, Володимир, Сергій, Павло і Свята. Скільки картин вообще ви нарисували вже? В общем, от. В общем, вже 300 десь є. 300, да. Так это ви вже от зараз почали рисувати, или это ще ви в школі так подрисували? Ні, я вже років 5 почала рисувати. А, за эти вот 5 лет ви где-то 300 картин? Так, по настоящему так. Угу. А останній год я вже рисувала ось ці всі картини пошти оце.
А это вы за год вот эти картины все нарисовали, да? Да, там же у меня дома есть. Конструкторами были дети, были онуки, в Скибинцях были онуки, Тетієві син був Сережа, доставляв мені краску, доставляв мені бумагу. Всі діти дивились, допомагали. Вказували, що де не так, що так робила, що не так. Сторони лучше видніше. Я дарую вам картину. Вибери собі. Вибрось. Вам нравится. Спасибо большое. На память, да? На память, да, для картины. Спасибо вам велике. Мою маму свекруху, ви це пам'ятаєте, що була в мене мама така і малювала так красиво. Я жду давним-давно.